Найстрашніше те, що ті, хто перебувають на території РФ, там умови утримання жахливі, постійні катування, моральне, фізичне знищення. І останнім часом дуже сильно багато виставляє російська сторона відео з засудженнями оборонців Маріуполя. Вони отримують від 15 років до пожиттєвих термінів. На мітинги виходимо, і в Дніпрі були, і в Києві були, і в Запоріжжі були, скрізь, але нічого не допомагає. Скажіть, будь ласка, якби була змога, якби ви знали, що він побачить це відео, що б ви йому сказали? Щоб швидше повертався додому, що ми його чекаємо. Що його чекає мати, його чекають його брати, його чекають племянники, щоб він скоріше був додому.